Ми повернулись. Чи врятують позики Україну, економіку України? Говоримо в студії. Нагадую, з нами гості економічний експерт Ярмир Самогальський, з нами доктор економічних наук Ольга Мних і економіст-міжнародник Андрій Пехник. Продовжуємо. Ми завершили на позиках Львова. Негативний і позитивний досвід. Пане Яромир, ще раз повторюємо. Назвіть, ви так гарно структуризували, скільки мільйонів ми на що брали. Ну, трішки це проаналізуємо. Львів має з банку реконструкції і розвитку два кредити. Один, як сказав я, це є на 38 мільйонів євро з відповідною сумою 30% грантом, який ми не повинні повертати, так би мовити, при виконанні всіх умов. І другий, це є 11 мільйонів євро з 5-мільйонним грантом від німецького уряду, які ми так само не повертаємо. Безумовно, кредити завжди треба повертати, і це є певні, ну, так якби проблеми, тому що береш чуже і на час, і віддаєш своє і назавжди. Але суми тих грантових коштів, вони фактично покривають, ну, всі ті відсоткові ставки, проблеми, вони допомагають. І ще, що найважливіше, банк реконструкції і розвитку, він до кожного проєкту закріпляє компанію, які контролюють використання тих коштів. Зокрема, у Львові працює французька компанія, ну, спеціалісти це і українські, але під контролю технічних працівників, так би мовити, з Франції, які контролюють не тільки використання коштів, а якість, технічну якість виконаних робіт, і через то, ну, наші підрядники, субпідрядники мали серйозні проблеми, тому що їх заставляли переробляти або працювати в певних рамках і дотримуватися всіх технічних норм і проєктів. Ну, але нас вчать працювати, і це добре. Якби не ці кредити, значить, ні вулиця Городоцька, ні Богдана Хмельницького, ні Бандери, Львів своїми силами би ніколи не зробив, а ще враховуючи ту інфраструктуру, яка є, ну, крім самим під дорожнім полотном. І трамвай на Сихів своїми силами місто Львів би ніколи не зробив. Ну, але питання в тому, що це є, так би мовити, позика не на комерційний проєкт, який сам на себе заробляє і має можливість віддавати. Це є позика на інфраструктурний проєкт в соціальній сфері, так би мовити. І нам доведеться його віддавати. Але ми маємо можливості, Львів має великий потенціал і просто треба, ну, фінансовий менеджмент, правильне використання коштів. А що ми на сьогоднішній день маємо? Далеко не завжди. Гаразд, повертаємося до загальноукраїнського рівня. Маємо кошти від МВФ. Як вдало? Зараз хочуть пустити, наскільки відомо, кошти на дефіцит бюджету. Чи це вдале примінення і чи, можливо, чи можна знайти грошам краще примінення, пане Андрій? Ну, знайти то краще застосування, ясно, що можна. Але тут питання в тому, що а куди ми дінемося? Тобто в даному випадку в нас просто немає альтернативи. Тобто є певні там бюджетні витрати, які ми мусимо робити, є речі, які ми мусимо фінансувати, і, ну, немає інших варіантів. Тобто, наприклад, ну що ви, не виплатити пенсії чи не виплатити стипендії? Ну, нема такого варіанту. Тобто, соціальні видатки, якщо ми не заплатимо, то, ну, в результаті на тому все і закінчиться. Далі, там видатки, ну, наприклад, там на армію, на ще щось таке, що ми не будемо того фінансувати? Ясно, що це є першочергові завдання, тобто це те питання, яке не обговорюється. Подобається воно нам чи ні, ну, але це є та перша стаття витрат, на яку обов'язково мусять піти кошти. Інша справа, що, звичайно, ті видатки можна певною мірою, певним чином оптимізовувати. Тобто, власне, тут дійсно дуже багато статей цих витрат можна певним чином підкоригувати і, відповідно, можна подивитися, як ті кошти використати ефективніше. А взагалі, от повертаючись до теми ефективності чи до теми потрібності кредитів, я би просто-напросто тут навів один такий базовий принцип. Ну, в економіці є така річ, як ефект фінансового важеля. Тобто, якщо ви маєте ефективні проекти, якщо ви маєте щось таке, що в кінцевому підсумку вам дозволяє заробляти гроші, то якщо ви під це позичаєте кошти і їх ефективно прокручуєте, то в кінцевому підсумку ваш прибуток є набагато вищий. Сам кредит заробляє на себе. Так, кредит сам на себе заробляє.
зростає і ще залишається від того додатковий прибуток. Нам відомо, є зараз такі потенційні намагання використати так вдало кредит? Ну, безумовно, я думаю, що мої колеги про це так само зможуть ще розповісти. Безумовно, в Україні є досить великі перспективи. Зрештою, я вам тут наведу просто деякі паралелі. Тобто, після Другої світової війни Німеччина була повністю вщент розбомблена, вивезено було практично все, що тільки можна було. Німеччина отримала певні кошти в рамках плану Маршала. Але якщо б в економіці не існувало потенціалу, якщо б економіка не використовувала ті кошти ефективно, ми б не мали зараз тої Німеччини, яка є економічною потугою номер один в Європі в даний момент. Далі. Японія. В Японії ще гірша ситуація. Після двох атомних бомбардувань країна, яка не має власних ресурсів, взагалі ніяких. Тобто, і відповідно, згадаємо, які проблеми та ж таки Японія створила, наприклад, для американських автовиробників у 80-х роках. Просто за рахунок того, що країна ефективно вкладала отримані кредити, вона купувала певні технології, вона доводила їх до повної досконалості і потім продавала авторам тих же технологій продукцію, вироблену з їх використанням. Тобто, далі, пізніші приклади. Південна Корея, знову ж таки, після Корейської війни, згадаємо, яка там була ситуація. Чи хтось зараз скаже, що Південна Корея є бідною країною? Аж ніяк. Тобто, в даному випадку ми можемо говорити про наступне. Тобто, кредити самі по собі, вони само собою, що містять певну небезпеку. Але, якщо їх використовувати ефективно, то це є просто шалений трамплін для розвитку. Повторюю, якщо їх використовувати ефективно. Ви навели приклади інших країн ефективного використання. Як Україна може, друга стаття витрат, перше покриття дефіциту бюджету. Можна доповнити, якщо можна. Так, зараз. Отже, друге питання, яким чином Україна може ефективно використовувати допомогу? Я хотів би додати, що одною з найбільших проблем української економіки – це є дефіцит пенсійного фонду. По підрахунках, приблизно 50% пенсійного фонду, він фактично, і соціальних виплат, він фактично не доходив до самих споживачів цих соціальних виплат. Так ось. Якщо всі кошти виплатити по сьогоднішніх схемах по соціальних виплатах, ми ці кредити можемо просто проїсти. І ефективного використання, на превеликий жаль, не може йти мова. Ми маємо приклад Греції, коли фактично, будемо казати, за рахунок соціальних виплат вони попали в такі надзвичайно серйозні проблеми. Якщо тут згадували такі приклади, як Німеччина, Південна Корея, то можна сказати, що в першу чергу треба не кредити, умовно кажучи, кредити само собою, але треба саме міняти ментальність людей, всіх нам кожному треба подивитися в дзеркало. Наприклад, в Кореї перша відпустка в людини – це є 6 днів на рік. В Німеччині, наприклад, в неділю не можна купити, фактично не можна купити алкоголь, просто тому що в понеділок люди йдуть на роботу. І приходять на роботу на 8 годину, а в деяких навіть і на 7 годину приходять. Тобто ми повинні починати з себе, якщо ми самі не впряжемося в плуга, і кожен не почне з себе. Фактично Євросоюз – це не є Євро в кишені, це є Європа в голові, це є той недопалок кинутий на дорозі, це є та вкручена жарівка в твоєму під'їзді, це є відношення до своєї роботи, недача хабарів. Тобто на кожному місці ми повинні будувати Україну. Просто кредити, вони на превеликий жаль, якщо їх, просто брати кредити і не міняти ментальність людей і їх ефективно використовувати, на жаль, ми навряд чи ми доб'ємося в найближчим часом. Гаразд, хто повинен допомогти? Люди самі змушені змінити ментальність, чи хтось має їм допомогти? Влада, якісь дії влади, певні закони, певні вчинки? Тут можна сказати і згадати, знову ж таки, досвід після Другої світової війни, коли американці заставили німців змінити систему або технологію контролю за використанням коштів, в тому числі кредитних. Яким чином? Ввести у наглядову раду членів, лідерів профспілок, щоб самі працівники змогли контролювати об'єкти вкладення коштів і їх цільове використання. Це саме зробила і Японія, і Південна Корея, і інші країни. Тому що в Україні яка проблема? Хто має контрольний пакет акцій, основний співвласник, той і визначає кредитну політику. І міноритарні акціонери, тобто тим, яким належить менше 5%, вони фактично не мають ніякого впливу.
Взяти навіть наше львівське підприємство ВАТ «Іскра», яке фактично є монополістом по виготовленню ламп загального розжарення. Сім кіпрських компаній, сім компаній зареєстровані на Кіпрі. Ось. І так, і працівникам належить менше ніж 7% акцій. Тобто дрібні акціонери не мають впливу. Йдеться тоді ця проблема, чи джерело породження цієї проблеми лежить в площині корпоративного управління. І ще один досвід, дуже важливий, можливо, я і згадувала вже в минулій передачі. Це, наприклад, лауреат Нобелівської премії Мохамед Юнус, лауреат Нобелівської премії 2006 року. В чому його заслуга? Він розробив новий принцип системи мікрокредитування. Суть її полягає в тому, що банки ставлять за мету не максимум прибутку, не максимум зростання ринкової вартості акцій тих банків, а зовсім іншу ціль – допомогти бідному і дуже бідному населенню. І вони починали з того, що бідному населенню надавали кредити під 0%. Питання, чому такі низькі витрати? Наприклад, на навчання, яке, витрати на навчання, які включали придбання літератури, канцтоварів і так далі – 5%. На придбання нерухомості – 8%. А загальні ставка кредиту приблизно 20%. І давали на короткий термін, більше ніж на півроку. В чому суть цієї новизни? В тому, що вони зовсім позбавилися від необхідності залучення юристів, тому що не треба було визначати рівні ризики, премії за ризик і так далі. Низькі витрати на обслуговування того боргу. Самі люди із своїх знизів почали розвивати свій кваліфікаційний рівень і одні одному надавали кредити. І в результаті вони, Мохамед Юнус, запровадив такий інноваційний проект, де оті мікробанки працюють з іншими компаніями, де люди, як позичальники, якщо не мають можливості віддати кредит, вони надають інші послуги. Це стимулює розвивати свій кваліфікаційний рівень в різних сферах діяльності. І люди не озадачені тим, яким чином вони віддадуть той кредит. І таким чином пішло і економічне зростання, і підвищення кваліфікації при дуже низьких відсоткових ставках. І Японія також до 2013 року стимулювала економіку при низьких відсоткових ставках. Зараз утруднені кредити, тому що відсоткова ставка зросла, а фактично через світову фінансову кризу. Але це стимулює шукати більш оптимальні технології кредитування. Можна доповнити? В реальний сектор економіки жоден зовнішній інвестор не зрівняється з внутрішнім інвестором. Тільки з початку року більше 100 мільйонів у нас зменшилися депозити в банках. Тобто і в рік оцінюється приблизно, що заробітчани з-за кордону, наші українці заробітчани, присилають приблизно біля 20 мільярдів доларів. Ви розумієте, але проблема в тому, що ці кошти лежать або в банку, або під подушкою, або тиснуть фактично на споживчий ринок, піднімаючи вартість, умовно кажучи, нерухомості, автомобілів тощо. Ну, а хто в цьому винуватий? Треба, це є комплексна проблема, яку треба в першу чергу вирішувати уряду. Ви розумієте, ви їдете по Польщі, ви на кожному кроці бачите рекламу. Гідравлік, сантехнік, електрик. Тобто люди самі себе забезпечують роботу. Тобто зростає таким чином самопоміч. Так би мовити, самопоміч. Самопоміч, яку запрезентував проєкт нашої садової. Тільки це в садового трошки інакші цілі є. Але жоден інвестор в Україні не він може лише допомогти, але працювати ми повинні працювати самі. І ті кошти, які є в людей, вони повинні державою повинні бути стимульовані, щоб люди їх вкладали в економіку, в свої малесенькі, мінімальні якісь підприємства. Або якщо людина вже не має, так би мовити, можливості сама думати, вміти використовувати кошти. Значить, тоді, очевидно, треба інші економічні і фінансові важелі для використання тих коштів. Тобто ті гроші повинні лежати не під подушкою, а вони повинні працювати в економіці.
Але громадськість має бути впевнена, що вона цю групу коштує вкладає в нас подушкою, одна репліка. Довіра. Тому що після введення з 1 квітня цього року закону про антикризову політику податковуються депозити. Так. Що це стимулюватиме? Відплив коштів з депозитних рахунків. Ось і все. Тобто у нас дуже багато позитивного. І не принесе ніяких прибутку, і наповнення бюджету не буде. Це ще не люди середнім достатком 10 тисяч гривень. Треба почати, хто повинен затягнути паски. Ось в чому проблема. Хто повинен? І сила волі державної політики, і це високе зобов'язання перед теперішніми мільярдерами. Якщо згадати, в цілому світі 6,3 трильйонів доларів належить найбагатшим людям. Трильйонів. Питання. Це скільки економік національних можна було би підняти? Друге питання. В Україні більше 100 багатих людей, яким належить більше, ніж 31 мільярд. І я проглядала недавно статистику, хто попав туди. Серед них і також ті люди, які працюють в фінансовій сфері. Оце і Коломойський, це і Черновецький, Боголюбов і інші. Спекулятивний так, капітал тобто, і короткі гроші. Якщо б вони використовували в своїй практиці політику соціальної відповідальності бізнесу, про яку говорив Мохаммед Юсуп, тобто підняти бідних, дуже бідних, вкладати в розвиток, в науку, інвестиції, ні одного мільйонера, мільярдера не представлено в сфері науки і технології. Хто їх може змусити це робити? Ми будемо закликати їх шляхом прогресивної шкали оподаткування. Не починати депозити з 10 тисяч. Це перше. А з вищої шкали? Прогресивна шкала оподаткування бідних, багатих і дуже багатих. Друге, це куди строге контролювання, куди йдуть кошти. Якщо навіть останній рік, 2014 році, в першу десятку банків попало Сбербанк Росії, а не якісь наші українські банки, нові банки, то питання, як за короткий час йому вдалося досягнути таких успішних результатів? Тобто, які умови? Тут питання розвитку, знову ж таки, національної ідеї державній політиці. Якщо ми не створюємо умови для розвитку українського бізнесу, і в тому числі для зниження відсоткових ставок у банках, то тоді буде проблема, хто буде позичати, як буде віддавати. Тоді буде збільшуватися частка бідного і дуже бідного населення. І це будуть знову нові майдани. Ми мусимо підсумовувати таке питання. Якщо можна, я собі дозволю чуть-чуть не погодитися з колегою в одному відношенні. Тобто сама ідея правильна, в тому плані, що дійсно має бути прогресивна шкала оподаткування. Але є одна проблема. Той, в кого є 10 тисяч гривень, покладе їх на депозит. Той, в кого є там, не знаю, мільйон гривень, він не буде їх тримати на депозиті в українському банку. Він буде тримати їх десь за кордоном. Тобто, ну, загалом ця ідея, вона є правильна, але з точки зору практичної реалізації, ну, тут повинні бути ще якісь додаткові механізми. Як я можу навести. Давайте візьмемо приклад, найбільший приклад, який в Польща. Тобто, як вони починали свій шлях, так би мовити, в Європу. Значить, дуже багато поляків працювали в Німеччині, і в Німеччині поляки брали кредити, які вже там були легалізовані, брали кредити там під 2-3% і привозили в Польщу і клали їх на депозити під 10%. Раз. Ми пам'ятаємо про батька польського, так би мовити, чуда, про Бальцеровича. Скільки його закидували яйцями, молоком, помідорами. Тобто уряд, але він був неухильний, вони рухалися в шляху до Європи. Це було певною національною ідеєю, і вони мусили переламати і перебудувати країну. Тобто питання політичної волі, правильних рішень є в нас на сьогоднішній, так би мовити, ну, питання номер один. Приклад негативних – це є оподаткування депозитів, так, рішень нашого уряду. Друге, таке є, тобто ці кошти, які податок з депозитів, вони не наповнять бюджет. Там реально коштів не буде, люди будуть ухилятися. Приблизно так само, як будуть ухилятися і не наповнять бюджет, так би мовити, податок з власності, який зараз є, тобто з помешкань, з будинків. Фактично є можливість ухилятися, а по-друге, адміністрування цього податку, воно обійдеться дорожче, ніж кошти, які наступлять. Але такий податок треба вводити, тому що це є хоча б вияв, меседж соціальної справедливості. Тому що сильна поляризація суспільства. Абсолютно вірно. Так. Тобто надзвичайні великі виклики перед Україною. Кожен повинен тиснути. Я репліку доведу, що так, дійсно, якщо ми кажемо за мільярдерів, і число їх зростає в умовах кризи навіть з 2007 року, то питання, на чому вони заробляють.
і появляються нові фірми. І чому фірми, в Швеції немає, в Норвегії мільярдерів немає? В умовах кризи заробляють. Тобто нестабільна ситуація. Це є джерело зростання от, кількості мільярдерів. Значить, що залежить від держави? Вдосконалити закон про розвиток чи сприяння економічній конкуренції. Тобто проти монополізації ринку. Тому що заробляють монополісти, які працюють в металургії, в енергетиці і так далі. Вони заробили в Україні, а потім ці інвестиції пливуть за кордон. Японія свої зароблені кошти вкладала в Україну. І ще одна проблема. Якщо би наші компанії, в тому числі крупний бізнес, вливали кошти в реальну економіку, а не в цінні папери, то ми б мали нові точки економічного зростання. Але ще дуже важливо відмітити, що в час нестабільності є більший шанс для заробітку будь-кому, тому що падають ринки, знижуються ціни на активи, і хто є сміливий, хто не боїться ризикувати, він дуже часто виграє, програє, але ж, тобто в час нестабільності є шанс заробити більше. Тобто тут треба дуже такий, хто є шанс сміливий. Шанс зробити більше, чи ми використаємо його, маємо вже до хвилини часу, коротко. Ми проїмо кредити, чи все-таки вдасться нам скористатись досвідом країн, які використали позитивно позики? Ну, дуже хотілося б вірити, що все-таки вдасться скористатися тим досвідом. Ми не констатуємо, але віримо, так? Так, має бути система контролю, істотно покращена система контролю використання цільових кредитів на певні цілі для вирішення проблеми поляризації суспільства. Знову ж таки, не гарантуємо, кажемо, що має бути. Так, має бути знизу. Значить, має бути розвиток знизу, і банківські кредити мають надаватися бідному і дуже бідному населенню, а не тільки крупним олігархічним структурам. Дякую. Я все-таки звертаюся, напевно, до всіх мешканців України, і львів'ян, зокрема. Тобто, не будьте байдужі, тому що Україна починається з кожного, зокрема. Тиск кожного громадянина на владу і контроль. І звертаюся до журналістів, тому що найголовніший чинник боротьби з корупцією і це є прозорість. Тобто в ваших і в наших руках є шанс і є можливості, сьогодні вікно можливості, щоб Україна вилізла з тих проблем, які ми маємо на сьогодні будувати країну. Дякую, Вестян, за хороші підсумки нашої програми. Кажемо до зустрічі в об'єктиві на другому телеканалі. Дякую.